Ми стоїмо біля куща сорту Boreal Beauty. Це один із найврожайніших сортів канадської селекції. Кущі ці були посаджені, як я вже казала, рік тому, дворічними саджанцями. І вже в перший рік ми бачимо такий щедрий урожай. Це один із найврожайніших сортів. І вже на другий рік після посадки може давати 4 кілограми з куща. Це рекорд для жимолості. Ягода такої овальної бочковидної форми, трошечки з кислинкою. Вона така більш кисліша, ніж інші два сорти Boreal Blizzard і Boreal Beast. От. Але смачна, цікава за своєю смаковою такою характеристикою. Буде підходити як для свіжого споживання, так і дуже гарно морозиться. При, до речі, розморожуванні не втрачає своєї консистенції і зберігає всі свої вітаміни. Середня вага ягоди цього сорту 2,5 грами, а взагалі найбільші ягоди доходять у вазі до 5-6 грам. Сорт Boreal Beauty. Велика, крупна, така овальна ягода, яка при повному достиганні дуже легко з сухим відривом відривається від куща. Кущі рясно всипані ягодою, це можна побачити по тому, як вони отут. Ми вже, правда, збирали трошечки ягоди, але ще залишили для цих зйомок, щоб показати, наскільки густо ягода розміщена на гілках. Як і всі ягоди жимолості їстівної, сорт Boreal Beauty має яскраво виражений сизий наліт, який захищає ягоду від проникнення бактерій і сприяє його кращому зберіганню. При збиранні ягід дуже важливо акуратно збирати їх, щоб не порушувати цей наліт. І в зв'язку з тим, що ягода має сухий відрив, кожна ягідка, яка вже достигла, сама просто падає вам в руку. Ягоди, котрі не відриваються від куща, ще не достатньо достиглі. Тому їх не можна зібрати відразу за один раз, плодоношення трошечки розтягнуте в часі.